Навчальні заклади на Поліссі залишилися без опалення. Його вимкнули через борги перед місцевим теплосервісом. Комунальне підприємство не змогло закупити паливо. Навчальний процес призупинили. Учнів розпустили на вимушені канікули. Я рада, що не ходжу в школу, бо холодно там. Діана – третьокласниця. На заняття не ходить. У класах занадто холодно. На термометрі 14 градусів. Школу опалюють торфом або дровами. Ось ці дошки під снігом – усе, що є, каже директор. Щоб діти не мерзли, усіх відправили додому. Був складений відповідний акт про недотримання температурного режиму. Потім направлено повідомлення на санстанцію і на управління освіти Дубровицького, Дубровицької райдержадміністрації. Ще холодніше в школі в Дубровиці. Тут учням також зробили вимушені канікули. Середня температура по класу складала 12 градусів. На другий день котельня працювала, але тепла належно не давала. Знову температура була 12 градусів. Загалом у Дубровицькому районі призупинили навчання в 3 школах. Ще 5 працюють за скороченим графіком. Тепла немає через 1,5-мільйонний борг. Місцева влада не розрахувалася з тепловиками, а ті не змогли закупити торф і дрова. Котельні зупинилися. Не платили через те, що в бюджеті на 2017 рік було недостатньо передбачено коштів на розрахунки за теплопостачання. Необхідно було порядка 7 мільйонів гривень, а на 2017 рік було передбачено лише 4 мільйони гривень. Очільник району пообіцяв погасити третину боргу і переказати тепловикам до кінця тижня 550 тисяч гривень. Але ті кажуть, цього замало. Так що через 15 днів, якщо не буде вирішення питання погашення боргів, це питання постане знову. Витрачати величезні гроші на закупівлю торфу та дров, якими опалюють школи, не обов'язково, вважають місцеві жителі. Достатньо пройтися лісом. Там безліч повалених дерев. Мили янтар, повертали дерева. Попадали дерева, вони в лісі лежать. І не можна їх взяти, щоб топити кочегарку. Треба від когось дозвілу. От кого дозвіл, то непонятно. Напередодні чиновники відзвітували. Частину боргу тепловикам переказали, тож діти пішли на уроки. Анастасія Старовойт, Марія Андрійчук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Рівненська область.